Дивіться, що я знайшов. Смакота. Та що ти? Що я люблю пішки ходити? Літом. Бо всюди на всяку смакоту попадаєш. А. А ось дивіться. Який куш. Оце волоски можна збирати. І, коротше, цукром пересипати. І получиш таке варень, смачне. А що можна в вино додати, додає аромату і так далі.